Час новин на АТР. Сьогодні 548-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». У Криму пропав Арісланов Мухтар Рустемович 1970 року народження. Він живе у мікрорайоні Фонтани. Вчора чоловік пішов до крамниці і не повернувся. Арісланов був одягнений у сіру футболку і сірі штани. Тих, хто володіє будь-якою інформацією, просять зателефонувати за номером, який ви наразі бачите на екрані. Затриманий у справі 26 лютого Мустафа Дегерменджі залишиться під вартою до 7 листопада. Сьогодні Верховний суд Криму відхилив апеляційну скаргу захисту активіста. 26 лютого 2014 року кримські татари провели масовий мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Одночасно під парламентом Криму мітингувало «Русське єдинство». Утім, російська влада переслідує лише кримських татар. Детальніше знають наші кримські колеги. Мустафа Дегерменджі, затриманий у справі 26 лютого, залишиться під вартою ще на 2 місяці. Сьогодні Верховний суд Криму відхилив апеляційну скаргу на рішення про продовження терміну. Батьки активіста виходять засмучені, але не здивовані. Самого арешту суд жодного разу не встав на їхній бік. Дошло до того, що суддя вже поленився до кінця приговор прочитати. Ну, как сказать, конвейер, самый настоящий конвейер. Им наплевать, что мой сын сидит, что, как они. Ой, я даже уже не знаю этот шапито, как назвать. Олебер той, думаю, честно, у меня просто слов нет. Сам Мустафа Дегерменджі присутній на засіданні. Затриманий активіст тримався впевнено і був радий побачити близьких. Уже добридер, как он держится, наверное. Не хочет нас расстраивать, может быть. Ну, а там сидеть никому. Алла сахласын ухапылардан. Я рад, что ныне трое до сих пор находящихся под стражей невинно обвиняемых участников событий 26 февраля держатся молодцом, они не сдаются. Я считаю их примером для многих из наших соотечественников, которые, возможно, пали духом. Захист хоче домогтися для Мустафи Дегерменджі зміни запобіжного заходу на домашній арешт. Але обвинувачення вважає, що затриманий може втекти в Україну або вплинути на свідків у даній справі. Адвокат Олександр Солодков вважає, що аргументи обвинувачення на користь залишення Дегерменджі під вартою не досить вагомі. Очень бы хотелось, чтобы суд не переписывал аргументацию стороны обвинения, а прислушивался иногда еще и к стороне защиты. Может, там что-то, какое-то разумное зерно есть. И, в принципе, давал адекватную оценку доводам, приведенным защиты, а не просто пользовался стороной обвинения. 26-річний Мустафа Дегерменджі був затриманий 7 травня в селищі Грушівка під Судаком. Йому інкримінують участь у мітингу під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. У Криму активіста Українського культурного центру Леоніда Кузьміна викликали на допит. Вранці до нього приходили співробітники карного розшуку, проте вдома активіста не застали. У бесіді з батьками співробітники поліції заявили, що їхній син займається екстремістською діяльністю, спрямованою проти Росії. Кузьміна допитували про цілі участі в проукраїнських акціях і використання проукраїнської символіки. Заповнили протокол і відпустили. Ну, как они объяснили, у них есть список людей, которые участвовали в украинских акциях или акциях с использованием украинской символики. Дню независимости, Дню флага и в других там, которые были там, Дню Конституции, мы лекцию проводили. Вот. Но по их словам, да, это делать нельзя, и если вы так любите Украину, вам надо поехать туда, в Украину. Міністерство інформаційної політики України перевірить діяльність провладного телеканалу «Міллет» і радіостанції «Ватансі Даси», що незабаром почнуть мовлення на півострові. Про це повідомив радник міністра інформаційної політики України Сергій Костинський. Відомство перевірить, яку матеріально-технічну базу використовують «Міллет» і «Ватансі Даси» і на яких частотах вони будуть мовити в Криму. Костинський повідомив, що у разі виявлення порушень ці ЗМІ зможуть потрапити під заборону
для включення в пакети українських операторів. Наши юристы готовят сигнальное письмо в Национальный совет по вопросам телевидения и радиовещания для того, чтобы не допустить появления телеканала «Милет» в пакетах операторов кабельного телевидения. То есть все, что можно сразу сделать, мы сделали. Оренда квартир у Києві подорожчала, нарікають переселенці і громадські діячі. Столичні ріелтори цю інформацію спростовують. З переселенцями з Криму спілкувалася наша знімальна група. Ельміра з сім'єю переїхала з Криму півроку тому. Знайти квартиру з доступною ціною було складно. Каже, переселенцям здавати в оренду житло ніхто не хотів. В родині працює лише чоловік. Зарплата – 6 тисяч гривень. 3,5 платять за оренду. Ще 1,5 тисячі – за комунальні. Арендная плата дорогая, плюс коммунальные услуги. Поскольку в Крыму мы жили в частном доме, для нас это как-то не было таким большим напрягом. У меня 3 детей. И очень много арендодателей не хотят сдавать квартиру детям, поскольку боятся, что они испортят, порвут. У громадській організації з питань переселенців «Кримсос» підтверджують, масове переселення піднімає ціни на оренду. Переселенцев очень много. Соответственно, если люди приезжают, то есть большой спрос на это жилье. Да? Соответственно, из этого возникает достаточно большая цена на него. Первая проблема, что он вообще не может снять жилье, а вторая проблема, что из-за того, что переселенцев стало достаточно много, цены в определенном смысле они увеличились на квартиры. В Асоціації фахівців з нерухомості України таку тенденцію не помітили. Кажуть, ціни з минулого року не змінювалися. Цены повлияли в 2014 году. В общем-то, они тоже цены не сильно завысили. То есть, как в прошлом году, в 2014, как была однокомнатная квартира, к примеру, в районе метро Поздняки, однокомнатная, 6 тысяч гривен, так она и сегодня и есть. У середньому в столиці оренда однокімнатної квартири становить 5-6 тисяч гривень. У передмісті Києва можна орендувати квартиру за 3 тисячі гривень. Гульсум Халілова, Іслам Пінка, Заман, АТР. Блок Порошенко на місцевих виборах поведе Віталій Кличко. Так одноголосно проголосували на об'єднаному з'їзді. Кличко вийшов з партії «Удар» і перейшов у «Солідарність». Разом з ним у блок Петра Порошенка вступили ще 18 ударівців. На з'їзд приїхав і сам президент. Він говорив про зміни до Конституції. Ми об'єднали наші зусилля і впевнені в тому, що це корисно, в першу чергу, не для яких політичних сил, це корисно для нашої країни. І інтереси людей – це в першу чергу, а не інтереси яких політичних проєктів чи людей, які хочуть чи не хочуть бути однієї партії чи іншої партії. Ми проведемо конституційну реформу, ми займемо активну позицію, ми підемо до людей, роз'яснимо їм. І на сьогоднішній день питання децентралізації влади, яка підтримується 78% українців, ми з вами маємо зобов'язані провести цю реформу через парламент. У Мінську домовилися про припинення вогню на Донбасі з 1 вересня. Контактна група щодо врегулювання ситуації на Україні вважає за необхідне з початком навчального року забезпечити повне припинення вогню на лінії зіткнення на період першого тижня в школі. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдик. Він також додав, що 1 вересня ОБСЄ перевірить, як виконуються ці домовленості. Наступне засідання контактної групи відбудеться 8 вересня. Трехсторонняя контактная группа считает важным и необходимым с учетом начала нового учебного года добиться устойчивого прекращения огня на все линии соприкосновения, как практического шага к обеспечению выполнения соответствующих положений Минских соглашений. Як відкрити національні класи і збільшити кількість уроків кримсько-татарської мови і літератури у школі? У Старому Криму провели семінар для вчителів кримсько-татарської мови з усього півострова. Побували на ньому і наші кореспонденти.
Перед кримськими вчителями виступили їх досвідчені колеги і методист Інституту підвищення кваліфікації Мілека Лідінова, яка ознайомила вчителів з правовою базою щодо освіти кримськотатарською мовою. За її словами, багато вчителів не знають, що за законом кримські школи повинні вносити кримськотатарську мову в навчальний план. У багатьох вчителях сидить страх перед керівництвом школи. Треба трохи мужності, щоб вимагати від директора або завуча виконання навчального плану. Потрібно говорити. Існують навчальні плани. Виявляється, на тиждень має бути 3 години кримськотатарської мови. Виділіть мені ці години. Міністерство освіти Криму розробило методичні рекомендації, запропонувавши варіанти навчальних планів для шкіл, де навчаються кримські татари. У декількох варіантах кримськотатарську мову запропоновано включити в розклад як предмет. Але багато вчителів дійсно не знали про існування цих планів. Керівництво шкіл вибрало навчальні плани, не поставивши до відома ні вчителів, ні батьків. Ельзара Мустафаєва викладає кримськотатарську в загальноосвітній школі села Ізобільне Лушнинського району. Кримськотатарська тут вивчається тільки як факультатив. До того ж, цього року кількість уроків скоротилася. Скільки б батьки не писали заяви, скільки б ми, вчителі, не говорили, нас ніхто не слухає. Потрібно, щоб Міністерство освіти видало такий указ, яким жодним директор не противився б. Проблема в тому, що в більшості шкіл навчальні плани та розклад вже складені, і збільшити кількість уроків кримськотатарської навряд чи вийде. Якби ми дізналися про ці плани раніше, у лютому, березні, то в нас в руках була б потужна зброя. Можна було б вимагати 3 години кримськотатарської на тиждень, збирати заяви. А тепер вже хіба можна вивчати мову позаурочно? Тренінг у Старому Криму зібрав близько 70 осіб. Це 5-й тренінг, проведений на півострові. Ініціатива провести лікнеп для кримських вчителів належить ректору Московського інституту іноземних мов Еміне Володарській. Вона звернулася до Міністерства освіти Криму з проханням організувати семінари. За тиждень методисти виступили перед вчителями кримськотатарської мови всіх кримських регіонів. Дрова та вугілля замість природного газу. Білогірський район Криму найближчим часом не побачить блакитного палива. Мешканцям району завезуть дрова до 1 листопада. Про це заявив заступник голови Ради міністрів російської адміністрації Криму Ніколай Янакі. Раніше російська влада Криму обіцяла повністю газифікувати увесь Білогірськ і прилеглі до міста райони у цьому році. Поспиляли десятки дерев, тим самим залишили без світла цілу вулицю у центрі Сімферополя. Масштабна реконструкція вулиці імені Жуковського почалася зі скандалу. У ситуації розбиралися журналісти «Заман». Через вирубку дерев ця ділянка в центрі міста залишилася без електрики та інтернету. Один з робочих пояснив, під час ремонту співробітники дорожньої служби ковшем екскаватора пошкодили інтернет-кабель. Наразі вся вулиця, на якій розташовані банківські відділення та дитяча лікарня, відключена від телефонного зв'язку та інтернету. Під час санітарної рубки дерев було виявлено 45 кабелів, що належать провайдерам. При цьому глава російської адміністрації Сімферополя Геннадій Бахарев заявив, що від інтернет-кабелів на вулиці слід позбутися радикальним способом. Его зацепили вот этим вот ковшом, да? Да. Хотя они должны резать вот такой вот фрезой эти пни и выкорчевывать вручную. Но они же хотят легко и просто заработать деньги. Вот и все. И 300 абонентов остались без связи. А у ГУП Крымтелекома нету, мы новое предприятие, нет таких средств, чтобы купить вот этот вот кабель 105 метров. Представники компанії запросили на зустріч начальника департаменту міського господарства російської адміністрації Сімферополя Олега Сальцина. Він заявив, що нічим не може допомогти. На його думку, на місці пролягання кабелів повинні бути показчики. Глубина залегания телефонного канала, как в России, как при Советском Союзе, было 30 сантиметров на пешеходной зоне и 60 на проезжей части. Если он не знает этого, то зря он сидит там в горисполкомі. Сальцин порадив інтернет-провайдерам звернутися до суду. Співробітники компанії зв'язку кажуть, що наразі не можуть почати ремонт, оскільки з дня на день почнеться демонтаж електроопорів і кабелі з проводами знову будуть відрізані. План роботи з розширення реконструкції вулиці Сальцин надавати відмовився.
Розпочата реконструкція привела до того, що вулиця облисіла за одну добу. Працівники підрядної бригади викорчовували кілька десятків дерев. Пні і кореневища деяких з них довелося виривати з допомогою екскаватора. Мешканці згадують, колись вулиця імені Жуковського була парковою зоною. Жалко. Мы думали, их подстригут, просто подровняют. Вот Горького тоже изуродовали улицу. Какие каштаны были, можно было подрезать. Ничего этого не сделали. По моим даже детским воспоминаниям, улица была чистая, прекрасная. Машины здесь не ездили. Мы детьми здесь играли. Здесь было все прекрасно. Деревья подстригали все время. Провода вот эти страшные не висели. Здесь было чисто и красиво всегда. Місцеві жителі дізналися, що на їхній вулиці російська міська влада планує обладнати парковку. Здесь все жилые дома. Здесь госпиталь. Как около госпиталя может быть парковка? Жилые все дома. Какая парковка здесь может быть? Здесь дышать уже нечем просто. Така ж ситуація склалася на лівому березі Салгира. У парковій зоні вирубали здорові дерева, виправдовуючи це тим, що вони можуть впасти на перехожих. Трусок так і не прибрали з річки. Ніяра Сулейманова, Наріман Еміров, Заман, АТР. Аеропорт очима десантника Кіборга. У столиці волонтери презентували фотоальбом зі світлинами бійців, які до останнього захищали литовище. Його автор, боєць 90-го окремого аеромобільного батальйону Руслан Боровик, був у самому пеклі в новому терміналі. Він фотографував їх півроку – від навчань на полігоні до військових дій в Донецькому аеропорту. Сьогодні на презентації Руслана Боровика немає. Він продовжує воювати в АТО. Прийшли його побратими з 90-ї бригади. Пам'ять на всю жизнь. Очень жаль пацанов, которые, друзья, погибли. Будем их помнить всю жизнь. Боєць з позивним «Ден» розглядає власну світлину. Він був важко поранений в новому терміналі. Зараз майже не розмовляє. Это Дэн. Вот он. Ви разом там були, так? На цьому фото Ігор Броневицький. В аеропорту він залишався до останнього. Від можливості вийти з терміналу відмовився. Не хотів залишати поранених побратимів. 21 січня потрапив в полон до бойовиків. Ті забили його до смерті. Возили на кладовище, заставили рити могили собі, а потім хотіли, щоб вони стали на коліна. Син не ставав на коліна. Били чим попало і били насмерть. А потім його дострелив Моторола. Важливо, щоб була пам'ять. Поки ми їх пам'ятаємо, поки вони живі. А це командир роти вогневої підтримки Іван Зубков з позивним «Краб». Був поранений, але залишати товаришів не захотів. Останній раз на зв'язок виходив 20 січня, вже після підриву перекриттів терміналу. Сказав, що лежить під завалами. Згодом тіло Івана знайшли та опізнали за результатами ДНК. В честь него сейчас должны назвать наш батальон. В честь Ивана Ивановича Зубко. Легендарный человек, хотя был очень маленького роста, но обладал огромной силой духа, поддерживал очень сильно своих подчиненных ребят. Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні. Доки старий та новий термінал не було знищено вщент. Бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону були останніми, хто захищав литовище. Наталка Калінка, Олег Казухін, Роман АТР. 40 іноземних бійців АТО хочуть бути українцями. Вони пікетували будівлю Державної міграційної служби. Переважно це громадяни Росії. На них чекає небезпека в разі повернення на батьківщину. Зазабар Замишоль з Грузії 4 місяці бере участь у боях під Зайцево. Тиждень тому приїхав до Києва для легалізації свого статусу, але його заяву не прийняли. Хочу что-нибудь на жительство, не что-нибудь помогать. Уже не могу ехать там. Андрій Кузнєцов з Санкт-Петербургу. В Україні живе 1,5 роки. Він є одним із засновників російської повстанської армії. Весь цей час намагається отримати статус політичного біженця. Наши требования достаточно просты на самом деле. Дать возможность легального нахождения на территории Украины, будь то
гражданство, будь то вид на жительство, либо просто элементарная гарантия защиты. В Украине очень популярный такой термин, да, информационная война как таковая. Но Украина по факту не может вести эту информационную войну, потому что она, например, даже не акцентирует внимание на тех людях, которые приехали ее защищать из той же России. Правозахисники запевняють, що неодноразово зверталися до влади, але марно. Одним з таких прикладів є справа бійця з Білорусі. Він воював в складі батальйону «Донбас». Ми отримали довідку від командира батальйону, що да, він був прийнятий в батальйон «Донбас» і приймав участь в бойових діях. Намагалися вийти на посадових осіб Міністерства внутрішніх справ, тому що батальйон «Донбас» відноситься до Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб вони дали подання до президента України, який обіцяв, я не пам'ятаю, в грудні 2014 року, про те, що бійцям-іноземцям буде надано громадянство України. Виникла конфліктна ситуація на рахунок правової допомоги через те, що вони фактично порушували статтю 59 Конституції України про те, що кожна особа має право на юридичну допомогу. До мітингуючих вийшли представники Державної міграційної служби. Вони спробували відповісти на запитання. Для приобретения гражданства людей, которые воевали, перед тем, как получить гражданство, они должны отримувати статус беженца. Статус беженца. И после этого мы принимаем только документы на гражданство. Представники влади також розповіли, як важко отримати статус біженця учасникам АТО. Чтобы получить гражданство, а после этого паспорт гражданина Украины, первое, нам нужно найти одно количество оснований для приобретения гражданства. Одно из них, то, что вот я понимаю, то, что у нас вызвало вот эту волну, это если у человека нету ни бабушки, ни дедушки, там никто не родился, не проживал на территории Украины, нету жены здесь, это то, что этот человек внес вклад в розвиття України. Участь в АТО не є підставою для надання статусу біженця та громадянства України. Лілія Зенедін, Ельдар Сітаров, Заман АТР. Тиснява і бійка за дешеві пельмені і котлети. У Росії мешканці Орла гамселили один одного за дешеву їжу у крамниці, що оголосила про величезні знижки. Наразі це все. Вдалого вам вечора і вдалих вихідних. Нехай щастить.